Послання 95. Послання попередження світовим лідерам. Середа, 25 травня 2011 року, 22:00. Моя дочко, країни по всьому світу киплять під поверхнею хвилюваннями, як з точки зору ненависті, яку проявляє людина до людини, так і очікуваних екологічних потрясінь. Ось коли мати природа невдовзі вивільнить несподіване, щоб показати людині, що вона, незалежно від її зарозумілої самовпевненості, нічого не контролює. Людині належить навчитися багатьом урокам. Постійні зусилля тих, які при владі, здобути владу на найвищому рівні, впливають на звичайну людину, якій доводиться покладатися на те, що уряд та бізнес-лідери піклуються про її потреби. Допомога, якої потребує людина, буде проявлятися лише тоді, коли ці лідери будуть управляти з істинною любов'ю в своїх серцях до свого народу. На жаль, жадібність і жага влади означає, що насправді це не є метою багатьох світових лідерів сьогодні. Бог Отець більше не терпітиме ваших гріховних вчинків. Моє попередження цим лідерам з усього світу, ким ви б не були, наступне. Якщо ви накинете практику несправедливості і нестатків вашим народам, то рука мого предвічного Отця швидко впаде на країни і міста вашого проживання. Він більше не терпітиме ваших гріховних вчинків. Сховайтеся, якщо хочете, але це буде марно. Ваша руйнівна зброя буде знищена. Ваше ставлення до ваших співгромадян створить ситуацію, подобається вам це чи ні, в якій вам доведеться відповідати перед Богом, предвічним Отцем. Ваші моральні зобов'язання повинні бути дотримані, тому що в кінцевому підсумку ви будете суджені за вашими вчинками. Ведіть свій народ з любов'ю, гідністю і повагою для їхнього фізичного і морального благополуччя. Якщо ви позбавите свій народ права на релігійну свободу або запровадите диктатуру будь-якого роду, яка змусить їх припинити або обмежити свої релігійні практики в ім'я політичної єдності, тоді ви будете засуджені. Ви не тільки будете страждати за свої вчинки, але й суд буде суворим. Будь-хто з вас, хто присягає на вірність своєму народу в ім'я Бога, предвічного Отця, і організовує несправедливі нові закони, які позбавляють їх права на їжу, житло і релігійну свободу, зіткнеться з гнівом і рукою Бога Отця. Світ страждає зараз в кожній країні через диктатури, хоч і не в тих місцях, де ви могли б припустити. Світ також страждає від фінансових труднощів, що робить вразливих більш слабкими. Я кажу зараз тим лідерам, які мають якесь почуття християнського обов'язку, боротися за право, дозволити моєму вченню впливати на ваші рішення, які повсюди матимуть безпосередній вплив на моїх дітей. Ті з вас, які вступають в змову в коридорах влади, щоб з метою контрольованого придушення безлічі країн, що вплине на народ за народом і призведе повсюди до труднощів, знайте, що ваші дії будуть покарані. Бо Бог, предвічний Отець, дотепер був терпеливим, в надії, що ви побачите марноту своїх шляхів. Натомість ви просунулися вперед, як елітна група, яка вважає себе більш важливою від решти людського роду. Ваші вчинки, попереджую, закінчаться катастрофою. Ваша відданість багатству, пануванню та жадібності залишить вас не просто оголеними і вразливими, але й в гіршому стані від тих, з якими ви жорстоко поводитесь через зловживання владою. Настав час для битви, щоб позбавити світа від зла і правління сатани. Бог Отець зараз збирається розв'язати багато землетрусів, цунамі і повеней в спробі змусити вас прокинутися. Ваші змови, щоб скинути світових лідерів і тих, які є при владі в релігійних групах,
а також щоб ввести заходи контролю, в тому числі єдину світову валюту, не будуть проігноровані. Зараз, коли ви станете свідками подій, які розгортаються, ви виявите, що їх неможливо ігнорувати. Ці події похитнуть вашу сліпу залежність від влади. Ви прокинетеся від помилковості свого шляху. І коли ви це зробите, я буду стояти і чекати. Ви побіжите до мене і попросите не тільки про прощення, але й ви скористаєтеся своєю любов'ю до мене, щоб виправити свої провини. Ви, мої діти, які маєте глибоку фундаментальну любов до мене, є моєю найбільшою надією в перемозі над злом і над справедливою політичною корупцією у світі зараз. Моліться про ласки, щоб допомогти вам повернутися назад до мене. Кліматичні катастрофи не бачені з днів Ноя. Молитва, як я вже говорив раніше, допоможе пом'якшити катастрофи в світі, оскільки він зараз рухається до ряду катастроф, пов'язаних з кліматом, яких людина не бачила з днів Ноя. Світ, яким ви його знаєте, буде страждати від стількох подій одночасно, що хаос і замішання будуть нормою. Навіщо ви мали б дозволити цьому статися? Я звертаюся до тих, які володіють величезним політичним і фінансовим впливом, які посвячені в те, що відбувається за зачиненими дверима. Це ваш останній шанс, даний вам з почуття любові і співчуття до людей по всьому світу, повернутися зараз і зупинити свої злі шляхи або зіткнутися з наслідками. Ваш справедливий суддя Ісус Христос, Цар Милосердя.